Британська газета Financial Times назвала 88-річного мільярдера та філантропа Джорджа Сороса людиною року. Як зазначили у виданні, вибір «Людина року» зазвичай відображає досягнення такої особи. У випадку з Соросом у цьому році вибір також стосується цінностей, які він представляє, повідомили у виданні. Також тут вважають, що Сорос став флагманом ліберальної демократії та відкритого суспільства, саме тих ідей, які перемогли у холодній війні. Упродовж більше трьох десятиліть Сорос використовував благодійність для боротьби проти авторитаризму, расизму та нетерпимості. Через його тривалу прихильність відкритості, свободі ЗМІ та правам людини він викликав гнів авторитарних режимів і національних популістів. Як відомо, Джордж Сорос є одним із найбагатших людей світу та головою фонду Сорос Фаунд Менеджмент. Його статки оцінюють у 25 мільярдів доларів.